В Естонії позбавили постійної посвідки на проживання росіянина, який ображав українок за спілкування з солов'їною. Про це повідомив керівник служби міграційного нагляду Департаменту поліції та прикордонної охорони Райніс Сінікас. Він зазначив, що довгостроковий дозвіл на проживання чоловіка, який народився в Естонії та має російське громадянство, анулювали. Тож, незважаючи на те, що конфлікт відбувся ще в липні, порушник все ж таки отримав покарання. Вибачте, ми вас не трогали, будь ласка, не трогайте нас, ми спокійно відпочиваємо, це громадський простір. Я таких нахалок ще не бачив. Які відпочивають. До вас перші починали говорити? Лапучиш, я не понимаю. Ні. Нічого, ви ще поймете російський язик, ви ще це буде ваш любимий. Я вам говорю так. Ви мене поняли, не треба притворятися. На цьому відео ініціатор конфлікту. Чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, ображає дівчат, висловлюючись нецензурно. За словами українок, росіянин вимагав від них говорити нормально, тобто російською мовою. Раніше сам чоловік пояснив свої грубі слова тим, що жінки його спровокували.